Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30. Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 11:30, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія Коростень Медіа, телефон якої 096-615-96-30. Гостями нашої студії є заступник міського голови з економічного та соціального розвитку міста Коростеня Олександр Ясенецький та головний спеціаліст відділу місцевого економічного розвитку Тетяна Прищепа. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю, пані Людмила. Доброго дня, шановні коростенці. Доброго дня. Отже, з гостей, які в нашій студії, зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про інвестиції, економіку, торгівлю, транспорт. Але я хочу нагадати нашим телеглядачам та радіослухачам, телефон гарячої лінії Коростень Медіа 096-615-96-30. Ми чекаємо на ваші питання до наших гостей. Якщо будуть інші, також приймаються. А ми розпочинаємо. Олександр Анатолійович, ось вже рік, як ми живемо в умовах карантину, в умовах, коли ми дізналися, що таке коронавірус, ми навчилися носити маски, мити правильно руки, як це не дивно. І я хочу запитати, ви заступник, який відповідає за економічний та соціальний розвиток міста Коростеня. Чи вплинула пандемія коронавірусу на розвиток нашого міста? Чи втримались наші підприємства на плаву? А якщо да, то які і що їм допомогло якраз вистояти в цій ситуації? Як на мене, питання дуже важливе, адже якраз робота промисловості надає можливість громаді забезпечувати нашу життєдіяльність. Безумовно, карантинні обмеження і все, що з цим пов'язано, вплинуло на роботу наших підприємств. Але тим не менше, вони щастю вистояли. І більше того, я навіть хотів би відмітити, що ми практично єдині в області, хто досяг результатів таких, які ми планували. Я не буду загружати сьогодні наших телеглядачів і слухачів цифрами, але тим не менше, як на мене, це важливі цифри. Промисловість наша спрацювала навіть з приростом. Майже на 5% приросту до рівня 2019 року, коли не було карантинних обмежень. Ми виробили наші підприємства, вибачте, продукції більше ніж на 3 мільярди гривень. Це гарний показник. В той час, коли наші сусіди, такі міста як Бердичев, Новоград і в тому числі Житомир, мають мінусове значення. Це показник того, що місто Коростень стабільне, як і завжди. Наша промисловість пристосовується до тих умов, які, на жаль, диктує нам сьогодні світова навіть політика з цим ковідом. І більше того, це напряму пов'язано з міським бюджетом. Ми також отримали дохідну частину бюджету 100%. Це, знову ж таки, найкращий показник у Житомирській області. Тому я вважаю, що наші підприємства, а це завдяки їм якраз, вони молодці, вони пристосувались до цих умов. Безумовно, це маса питань і скорочений робочий тиждень, і дистанційна робота, і все, що пов'язано з ковідом. Для нас це було нове. На початку березня минулого року і зараз, на протязі вже року з цією бідою ми живемо, і ми бачимо, що ми здатні, ми, я маю на увазі громада, наші підприємства, витримувати отакі навантаження і такі обмеження щодо своєї діяльності. На сьогоднішній день кількість підприємств в нашому місті збільшилась, зменшилась, якщо з урахуванням того, що до нас доєднались 43 села, у нас збільшилась наша міська територіальна громада, чи відкриваються нові підприємства, і, можливо, ми дещо змінюємо напрямок своєї діяльності? Щодо збільшення або зменшення, це такий процес перманентний. Він, ну, зрозуміло, життя триває, хтось відкриває свою справу з приватних підприємців, а хтось закриває, ну, по різним обставинам, направлення змінює. Юридичні особи, тобто підприємства,
Також є нові в цьому році, в минулому році, вірніше, зареєстровані. І показник десь такий, скільки закрилось, стільки приблизно і відкрилось. Я можу назвати навіть цифру, якщо говорити по приватним підприємцям, то це близько 50 закрилось, і така ж кількість відкрили свою справу нову. Щодо юридичних осіб, ситуація трошки відмінна. Там кількість, які відкрились підприємств, більша, ніж та, яка закрилась. Що стосується приєднаних територій, то, на жаль, ми цю ситуацію досконало ще не вивчили і не проаналізували. Адже ми лише от два повних місяці живемо в новій територіальній громаді. І зрозуміло, що контакти ми наводимо, спілкуємося з підприємствами, з виробниками, з приватними підприємцями, але по факту це значно менша кількість, ніж у місті, однозначно, хоча територія досить велика. І більшість, є своя специфіка, справа в тому, що на сільських територіях основна мета – це обробка землі і вирощування, відповідно, різнопланових культур. І, на жаль, місцевого значення там фермерів у нашому розумінні, які на своїй території обробляли, як колись ми називали колгоспи, потім там інші форми були власності, то зараз це землевласники, які знаходяться там умовно в Києві, там в Сумах, не знаю, в Мелітополі, а обробляють землю от на нашій територіальній громаді. Тому сказати, що це додало збільшення, ну, не можна. Ми більше орієнтуємося все-таки на той костяк, який ми маємо станом на сьогодні в місті Коростені. А це, як ми їх називаємо, 18 підприємств основного кола, де працює близько 3000 чоловік. Ця цифра теж нестабільна, але тим не менше вона десь така от в середньому стала величина. Пані Тетяна, ви займаєтесь аналізом економічного стану та тенденцій розвитку промислового виробництва в нашому місті. Ось які інвестиції чи які, можливо, підприємства потрібно до нас залучити, аби ми могли, ну, збільшити кількість працюючих, бо ми говоримо сьогодні конкретну цифру, наприклад, 3 тисячі на наших 18 підприємствах. У нас є велика кількість людей, які виїжджають за кордон, а тенденція вже така, що з кожним роком кількість тих, хто їде, збільшується. Якими мають бути інвестиції, можливо, долучення до вас двох питання, щоб залишити коростенців в місті, щоб коли є інвестиції, коли відкриваються підприємства, розвивається саме місто? Я хотів би, поки буде говорити Тетяна, внести уточнення. Я проінформував вас про те, що це на 18 основних 3 тисячі. Взагалом у місті працевлаштовано і займаються трудовою діяльністю близько 18 тисяч коростенців. Але якщо врахувати, що населення міста в рази більше, то це третина від населення працездатного на сьогоднішній день працює. Більше того, я вам скажу, у нас така невтішна статистика, хоча це загальні тенденції, це місто Коростень не виключено. У нас 22 тисячі коростенців – це 60 років плюс. Це теж 30% населення. Ну, загальні тенденції, народжуваність спадає, населення старіє, скажімо так, і це всесвітні тенденції, і з цим треба також боротися, ну, боротися умовно. Взагалі, як можна залучити інвестиції в наше місто? Що для цього потрібно зробити? Начебто вже розробили все, маємо логотипи, є учасниками різноманітних програм. Чого ще не вистачає, чому підприємства не йдуть, не відкриваються інвестори? Ну, на мою думку, цьому сприяє загальна та економічна соціальна криза, яка взагалі на сьогоднішній день пов'язана із наслідками пандемії, яка є в Україні. Тобто зараз на сьогоднішній день залучити інвестора і сказати, ну, і запросити насправді дуже важко. Але місто Коростень дійсно дуже багато зробив для того, щоб підняти свій імідж, для того, щоб ми мали
ну, ми маємо гарні рейтинги і так далі. Тобто, якщо аналізувати, то у 2020 році у міста Коростень має дуже багато перемог і дуже багато відзнак. Ну, наприклад, ми є першими в Житомирській області та другими в Україні в рейтингу інституційної спроможності і сталого розвитку малих і середніх громад України. Ми зайняли 17 місце другий рік поспіль в рейтингу прозорості інвестиційного сектору серед всіх міст України та Transparency International. Ми є переможцями різних, ну і так далі, різних конкурсів, які можна називати і називати. Тобто ми намагаємося створити для нашого міста гарний імідж, для того, щоб партнери могли надійти сюди і, скажімо так, ну, намагаємося зацікавити всіми можливими способами. Це, як я так розумію, праця на майбутнє. Так. Вона враховується по багатьох показниках. Це не лише там виробництво, економічні показники, це і саме життя в місті, які є умови. Так? Так, абсолютно. Ну, я дещо повторюсь, але пандемія внесла, ну, колосальні корективи в життя не тільки коростенців, України і всьому світі. Зрозуміло, що в такий період і започатковувати, вкладати кошти в якісь інвестиційні проекти досить складно, навіть, я б сказав, ризиковано. Тому весь світ сьогодні в очікуванні. Ніхто не знає і не дасть відповіді, коли закінчиться це, коли ми нормально будемо жити і працювати. Щодо інвестиційної привабливості, ну, місто Коростень займає передові позиції. Знову ж таки, я буду сьогодні постійно декларувати про те, що місто Коростень не дрімає і не пасе задніх, тому що сьогодні багато там дописувачів, різних спеціалістів, там, як кажуть, диванних знатоків, якісь рекомендації дають, критикують і таке інше. Але тим не менше, на мою думку, місто сьогодні в топі, в топ 10, я не побоюсь цього слова, в Україні, які реально займаються інвестиційними проєктами. І ми маємо певні досягнення. Зрозуміло, що не все залежить від місцевої влади. Є нормативна база, є настрої в інвесторів, є недовіра певна. І це, безумовно, впливає на результат кінцевий. А от, для прикладу, один із, ну, живих прикладів, де ми планували побудувати сонячну електростанцію в місті Коростені і навіть виділили земельну ділянку для цих потреб. Інвестор планував розпочати цю роботу, але зміни, які пройшли в законодавстві щодо зеленої енергетики, сьогодні не дають можливості інвестору вкладати кошти, тому що окупність замість 5 років, умовно, сьогодні складає 12-15 років. І це дійсно ризиковий бізнес. Адже інвестор хоче стабільності і системності. От нас міський голова налаштовує постійно на те, що ми маємо працювати системно, напрацювати систему. І тоді, ну, буде розуміння, яким чином планувати наше подальше життя, там, роботу і таке інше. Кидаючись зі сторони в сторону, сьогодні ми зліва, завтра справа, сьогодні центристи, вчора прийняли рішення, що ми там радикальні центристи. Ну, це все добре, але це не додає нам, як держава України, і в тому числі місту Коростеня, бути привабливим для закордонного, в першу чергу, закордонного інвестора, а в другу чергу і для місцевих інвесторів. Це є проблема, дійсно. Але я думаю, що це ненадовго, і ми в найближчому майбутньому будемо мати гарні показники в подальшому. Дякую. Я нагадую нашим радіослухачам та нашим телеглядачам, сьогодні вівторок, 16 березня. Гостями нашої студії є заступник міського голови з економічних та соціальних питань розвитку міста Коростеня Олександр Єсенецький та головний спеціаліст відділу місцевого економічного розвитку Тетяна Прищепа. Телефон нашої гарячої лінії 096 615 96 30. Телефонні лінії працюють, телефонуйте, а ми продовжуємо. Ви вже наголосили на тому, що пандемія вразила всі сфери життя нашого міста. В місті і закривались підприємства, і малі, і відкривались одночасно. Взагалі,
Скорочення людей, біржа труда, відтік населення – все це впливає і на загальний настрій в місті. Якщо брати до уваги на сьогоднішній день, от що б хотіли бачити найближчим часом, щоб допомогло людям, можливо, дещо змінити настрій всередині себе? Які мають відбутись позитивні зміни в місті? На мою особисту думку, мені здається, що головна наша проблема – це психологічний стан. Адже я теж коростенець, хожу по вулицям, маю багато знайомих, і люди не бачать перспективи. Вони не розуміють, коли це все закінчиться, і коли ми станемо жити нормально, або хоча б так, як жили раніше. І я особисто не можу дати рецепта, тому що я ж такий самий коростенець, і маю доступ до такої ж інформації, як і всі бажаючі, і я теж не бачу перспективи. Коли це закінчиться? Через рік, через півроку, через 3 роки? Відповіді немає. Тому будувати перспективні плани досить складно, коли немає стабільності. Як один відомий наш там персонаж говорив, що саме головне – стабільність. І я погоджуюсь. Стабільність і системність дає можливість розвиватися. Все решта – це розброди шатання. Це моя особиста позиція. Сказати сьогодні коростенцям, що ви через рік заживете дуже гарно і все буде добре, я не маю морального права таке говорити, перш за все. І я б рекомендував всім нам, і в тому числі налаштовую себе в першу чергу, потрібно бути більш толерантними, терпімість, щоб проявлялася. І в кінцевому результаті я дуже надіюсь і хотів би побажати всім нам, що все буде добре. Рано чи пізно хотілося б, щоб це прискорити, але не все від нас залежить. А в нас є телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, представляйтесь, називайте своє ім'я, прізвище, з якого питання телефонуєте, щоб ми могли надати відповідь. Говоріть, ми вас слухаємо, не чекайте. Микола Приходько. Доброго дня. Доброго. Скажіть, пожалуйста, у нас Коростенська вода має золота вода, коротше говоря. В Києві кубометр коштує 20 гривень. От. У нас же 41% составляє ціна води електроенергія. Чому нельзя встановити нашу бувшу гідроелектростанцію? Та що в Полісі? І направити електроенергію на ціну цієї води. Дякуємо за запитання. Раз. Друге. Коростенці чемпіони. Четверка, автобус маршрутний, сімерка, 4,5 кілометра составляє маршрут. При розрахунку 10 кілометрів береться. От у Житомирі, наприклад, 58-й маршрут в сторону архіва обласного. 16 кілометрів 5 гривень коштує. Наші чемпіони зробили так, що сімерку з Київською розорвали. Дякуємо, ми зрозуміли ваше запитання стосовно ціни тарифу на перевезення і стосовно того, що в нас вода дуже дорога. Спробуємо розділити питання. Дякуємо, пан Микола. Доброго дня, Микола Миколаївич. Я вас знаю особисто, ми давно знайомі. І от чим мені подобається Микола Миколаївич, він займає таку активну позицію. Ми спілкуємося і у мене в кабінеті, в тому числі. По порядку.
Тариф на воду. Ну, я б не сказав би, що ми, знаєте, наше питання формується в залежності від того, що ми хочемо почути. Скажімо, порівнюючи з містом Київ, можливо, я не готовий сказати вартість води в місті Києві, але я точно знаю, що в Коростені не сама дорожча. Якщо називати приклади Києва, там ще якісь, то можна назвати так же само ось наших сусідів, Нову Борову, там, чи ще якісь, де тарифи майже вдвічі дорожчі, ніж у нас. І в чому була правда Миколи Миколайовича? Про те, що в собівартості постачання води електроенергія займає основну долю. Ми з ним дискутували з приводу побудови комунальної електростанції, комунальної гідроелектростанції. Більше того, ми навіть домовились проїхати на Тартак з ним, але хай ось ще трошки потепліє, подивимося, як працює гідроелектростанція. Але, знову ж таки, нічого не буває з нічого. Для того, щоб отримати дешеву електроенергію, для прикладу, з цієї ж електростанції, необхідно вкласти великі кошти. І ці ж кошти, в будь-якому випадку, потрібно закласти в тариф. Тому, чи спасе це ситуацію? Так, да, це навантаження на міський бюджет, якщо міський бюджет прийме рішення про те, що ми не вкладаємо собівартість побудови електростанції на тариф, хоча це неправильно. Є правила економіки, які не ми придумали і не нам їх змінювати. Тому має право Микола Миколайович на таку думку. Хоча, як на мене, знову ж таки повторюсь в дискусіях з ним, ну, ми не знаходимо спільного рішення, вирішення цього питання. Але я не відкидаю про те, що його думка має право на існування, і її треба з усіх сторін обрахувати. Адже економіка – це не емоції, це не бажання, це не хотєлки. Економіка – це наука, яка чітко рахує кошти, плюс, мінус, і тоді приймає це рішення доцільно чи недоцільно. Все дуже просто. З приводу наступного питання щодо тарифів на перевезення наших коростенців у режимі маршрутного таксі і довжина маршрутів, чи впливає вона на цінову політику? Пані Тетяна? Так. Ну, так, з Миколою Миколайовичем ми спілкуємося дуже часто і дуже часто дуже багато питань розглядаємо. Один із них, звичайно, тариф, і він це питання нам неодноразово ставив. Але на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування, як відомо, вони погоджують тариф загальноміський на всі маршрути. Тобто іншого поки нам не дано. Тому, коли ми проводимо розрахунки середнього тарифу, ми аналізуємо різні маршрути і виводимо середні. На сьогоднішній день, значить, тариф в розмірі 6 гривень встановлювався ще в грудні 2018 року, і середні показники всі дійсно розрахунки наші дійсно підтвердили даний тариф. Але якщо брати на сьогоднішній день, ми вже робили попередній перерахунок, і ми бачимо, що середній тариф набагато більше на сьогодні, ніж встановлений в місті. Тобто питання розділення вартості тарифу на різних маршрутах, тобто на даний момент ми його розглядати не можемо. Законодавчих підстав на сьогодні в нас немає. Зрозуміло, дякуємо. Маємо ще один телефонний дзвінок, а потім поговоримо ще про наш транспорт нашого міста. Говоріть, будь ласка, представтесь, ми вас слухаємо. Не чекайте. Алло. Добрий день. Добрий день. Я вам хочу, я жителька Коростеня, Подольського, і хочу задати вам вопрос. Скажіть, будь ласка, як отоплюється... Ні, подождіть, правильний вопрос. Ой, Боже мій, волнуюся так. В общем, жила площа 49 квадратних метрів, да? Ой, Боже мій, все. Не хвилюйтеся, сформуйте питання. Ось я хочу вас запитати так. Жив площа 49, а опалювання 37. Я платиться потоплення. Чи за общу, чи за живу площадь?
Зрозуміле питання. Дякую. Ну, питання не зовсім по темі, але тим не менше я відповім, наскільки я володію ситуацією. Щодо мікрорайону Коростень-Подільський. В даному випадку там надає послуги приватне підприємство, яке використовує енергоносієм якраз дрова, на дровах. І наскільки мені відомо, я можу помилитися десь там в якихось деталях, там найнижчий тариф станом на сьогодні у місті Коростень. Вартість однієї гігакалорії становить 1062 гривні, при тому, що в місті для населення вартість становить 1600 з копійками. Тому мені здається, що подоляни якраз щодо вартості тепла сьогодні можуть, ну, немає підстав скаржитись. Щодо обрахунку опалювальної чи житлової, зрозуміло, що розрахунок проводиться на загальну площу. Житлова – це трошки відмінна від загальної площі квартири, адже тепло розповсюджується і в інші приміщення квартири, там, і в кладовки, там, і в кухню, і таке інше. Тому однозначно, що тариф і опалювальна площа вираховується з загальної площі квартири. На жаль, мені те, що людина не сказала, які прізвище, ім'я, з якою адресу вона телефонує, але я пропоную їй звернутися до нашого комунального підприємства теплозабезпечення, є абонвідділ, там вам нададуть чіткі роз'яснення, бо ми не можемо сформувати питання до керівника, щоб вона нам пояснила у майбутніх наших. Наголошую ще раз, там не теплозабезпечення надає, можливо, послуг, вони підкажуть, куди звернутися. Приватне підприємство, яке надає, і наскільки мені відомо, скарг щодо якості теплоносія, жодного звернення до міськвиконкому не було, не надходило. Дякую. Ми вже говорили про те, що економіка, робота підприємств, зайнятість нашого населення, все це впливає на добробут наших мешканців міста. Взагалі, чи можемо ми похвалитись найбільшою заробітною платою в нашому місті? Хоча б, чи хоча б в межах Житомирської області? Бо щодо цін на продовольчі товари, то вони дещо є завищені в порівнянні з іншими містами і обласного значення на Житомирщині. А що стосується промислових товарів, то в нас говорять, що дешевше з'їздити в Київ або до Житомира, щоб щось купити. Чому? Хто формує або що формує ціни в нашому місті? І якою є сьогодні заробітна плата по місту? Абсолютно гарне питання. Воно таке трошки філософське. Зрозуміло, що споживачу, він дуже вузько дивиться на предмет. Він бачить предмет, купує його, бачить цінник і на цьому все. Але ж, знову ж таки, що таке ціноутворення? Це досить складний процес, який складається з декількох складових. І дійсно я підтверджую про те, що в місті Коростені, ну, скажімо так, не самі дешеві товари продовольчої і промислової групи. Чим це пояснюється? Все дуже просто. Знову ж таки, я зараз прив'яжу до другого вашого запитання щодо заробітної плати. Адже, знову ж таки, існує ринок. Ми ж не якась окрема територія, яку можна обмежити, завести частину, встановити ціни і на цьому все. Є попит, росте вартість. Немає попиту, знижується вартість. Це напряму залежить від споживчих можливостей коростенців. А це, відповідно, заробітна плата, її розмір. Станом на сьогодні, от за результатами 2020 року, ми в даному випадку маємо не найкращі показники в Житомирській області, так як раніше я говорив, що ми кращі в усіх напрямках, то в даному випадку ми трошки просіли, але можна знову ж таки сказати, що ми в топі, тому що ми знаходимося на третьому місці в рейтингах по розміру середньої заробітної плати. Якщо взяти, до прикладу, Житомир, він там вище нас, він є на першому місці і займає там різницю у гривень 150. І на другому місці місто Малин, яке також дає більші і кращі результати щодо розміру середньої заробітної плати. І відповідно, в місті Малині, якщо ми проаналізуємо,
вищі товари, ціни на товари, ніж в місті Коростені. Тобто дуже просто прослідковується ситуація. Жителі отримують вищу зарплату, дорожчі продукти. Нижча зарплата, нижчі продукти. Адже сьогодні немає регулювання державного щодо ціноутворення. Розмір ціни, націнки, рентабельності у кожного свій, безумовно, і це регулює суб'єкт господарювання. Якщо йому вигідно продавати за нижчою ціною, він її продає. Наголошую, регулювання цін не існує. Тобто ми самі, коростенці, своїм гаманцем диктуємо ціну на товари. Скажімо так. Угу. У нас є наступне питання, потім ми продовжимо стосовно того, як працюють наші ринки і до ринків магазини, які поряд. Називайте, будь ласка, своє прізвище, ім'я, з якого питання телефонуєте, та називайте свою адресу, щоб ми могли потім чітко відповісти на ваше запитання. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго дня, мене звати Оксана Сергієнко, проживаю я в нашому місті, вулиця Карбишева. В мене таке запитання, здебільшого я користуюсь транспортом, це тройка. І в мене, ну, я не буду казати, що це саме проблемний дійсно, можливо, маршрут в нашому місті. Я хочу просто запропонувати, щоб, можливо, ви на сайті обновили інформацію стосовно руху даних автобусів, транспорту, тобто, якщо там на період карантину, ну, щоб вона це була інформація актуальна, тому що... Ну, вона дуже застаріла, можна так сказати. Якщо, в принципі, є така можливість, тому що є розклад руху, але він останнім часом не змінювався. І, ну, дійсно не відповідає дійсності. Дякую. Я думаю, Тетяна. Да. Бо на сьогоднішній день у нашому маршрутному таксі працює в режимі спецперевезень взагалі. Як їх це розуміти? Хто може їхати? Чи потрібні якісь посвідчення? Взагалі, як відбувається? Я знаю, що відбулось і скорочення дещо рейсів кількості на маршруті. Так, відповім зразу на питання щодо маршруту номер 3. Дійсно, розклад руху на даний момент, те, що розміщене там в соціальних мережах, на офіційній сторінці нашого міста, він не відповідає тій дійсності, як насправді їздить транспорт. Сьогодні особисто, ну, і сьогодні трошки ситуація змінилася. Сьогодні наш транспорт їздить в трошки іншому режимі роботи, про що зараз розкажу. Тому я попросила товариство «Автосвіт» надати нам протягом дня розклад руху, по якому можна найближчим часом скористатися саме маршрутом номер 3, тому що це дійсно чомусь дійсно найважчий маршрут, який в нас є сьогодні в місті. Але зараз трошки розкажу про громадські транспорти, які так? Громадський транспорт, що в нас з ним трапилося, яка в нас з ним ситуація. На сьогоднішній день громадський транспорт – це одна із галузей, яка найбільше і найперша, яка відчула на собі, гостро відчула на собі карантинні обмеження. Ми всі пам'ятаємо, що минулої весни – ми були змушені зупинити роботу громадського транспорту аж на 2 місяці. На сьогоднішній день також діють обмеження щодо роботи громадського транспорту, але взагалі в всій Житомирській області, тобто в всіх регіонах, де встановлено червоний рівень епідеміологічної небезпеки. Тобто на сьогоднішній день громадський транспорт у всій Житомирській області зупинено. На сьогоднішній день з автостанції міста Коростень не один транспорт приміського, міжміського сполучення не курсує. Що ж, яка ж ситуація по містам? Якщо ми візьмемо, наприклад, ситуацію в Новоград-Волинську, це місто, яке перше започаткувало роботу спецперевезень, яке здійснюється у нас виключно по картках на першочерговий проїзд, люди мають такі картки, і яке має дуже велике обурення серед мешканців, тих мешканців, які не мають таких посвідчень. Якщо ми бачимо ситуацію в місті Малини,
Волин. Вони також започаткували роботу спецперевезень, якими вони підвозять медпрацівників та тих працівників, які задіяні в життєдіяльності міста, на підвозять на роботу та з роботи. Що ж до ситуації в нашому місті, то автоперевізником також погоджено роботу спецрейсів, які вже вчора почали курсувати в нашому місті, в принципі, які курсують по всім маршрутам, які до цього діяли в місті, але кількість транспорту обмежена. Також діє обмеження, що спецтранспорт перевозить пасажирів в межах кількості місць для сидіння, які є в транспортному засобі, та обов'язково з дотриманням маскового режиму. У всіх стоїть питання наступне, коли це все закінчиться. Дуже важко насправді сказати, тому що робота в режим роботи спецперевезення – це той режим, який не заборонено на сьогоднішній день Кабінету міністрів. І в нормальний режим ми зможемо перейти тільки в той період, коли наше місто буде включено до зони помаранчевої. Тоді ми зможемо перейти на роботу в звичайному маршрутному режимі, який в нас був до цього. А на жаль, на сьогоднішній день ми в дуже скрутній ситуації, і це єдина можливість, яка на сьогоднішній день напрацьована у всій області для підвозу працюючих людей до своїх робочих місць і навпаки додому. Але при цьому немає обмежень і іншим користувачам, так? Тобто, так, наш перевізник не встановив обмежень по посвідченнях чи по довідках будь-яких. Але рекомендували, щоб все-таки люди похилого віку та школярі не їздили туди-сюди в маршрутках, аби просто проїхати в місто і пройтись по магазинах. Я ще хочу зазначити те, що це режим спецперевезень. Це не громадський транспорт, який курсував до цього. Тобто пільговий проїзд, як таковий, там не діє. Це дуже важливий пункт і дуже велике прохання врахувати це під час своєї подорожі. Танечка, ще там було питання стосовно, щоб обновлювалася інформація і де можна подивитись, як курсують наш транспорт по місту. У нас в місті всі бачили, що в минулому році в нас на зупинках громадського транспорту розмістили гарні таблички, на яких можна бачити розклад руху. Є ще певний інтернет-ресурс, на якому також можна побачити розклад руху. Але, на жаль, ситуація з епідемією, яка в нас сьогодні сталася, вона просто нанівець звела цю всю роботу відпрацьовану. Тобто перевізник зараз змушений постійно під себе коригувати якийсь розклад руху, постійно вносити якісь зміни, і він не встигає нас повідомити про них. Але дійсно на маршруті номер 3 є проблема. І ми про неї постійно розмовляємо з перевізником і вимагаємо надати нормальний, адекватний розклад руху, який ми можемо розмістити. І я, обіцяю сьогодні надати таку інформацію в соціальних мережах, на офіційній сторінці нашого міста, щоб людям дійсно було комфортно їм користуватися. Але я пам'ятаю, в нас є програма «Дозор Сіті». Чи трекери працюють на наших маршрутах? На сьогоднішній день трекери всі підключені. Повністю весь транспорт підключений до даної програми. І «Дозор Сіті» працює в повному обсязі. Тобто можна передивитися в мобільному додатку? Хто користується, можна. А у нас але, є... але дійсно маршрут номер 3 – він саме складний, він за протяжністю найдовший в місті, близько 13 кілометрів. І станом на сьогодні один перевізник лише виконує там рейси. Зрозуміло, що цих автобусів недостатньо, щоб вивезти всіх пасажирів. Тому приносимо вибачення всім, хто потерпає сьогодні від певних незручностей, але... Тим не менше, хоча б є можливість, хоч така, сьогодні добратися з віддалених мікрорайонів у місто по різним причинам, там, які потребують сьогодні люди. Маємо ще один телефонний дзвінок. Дякую вам. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, адресу, з якого питання телефонуєте. Значить, моя адреса вулиця Шевченка. Звати мене Анатолій, Мєцеславіч, тут шукається. Відійдіть, будь ласка, від... Мій вопрос по поводу теж транспорту. Значить, є така остановка автобуса, це центральне кладбище і... Будь ласка, відійдіть від телевізора, ми вас не чуємо, дуже свист великий. Відійдіть трошечки, ми вас будемо чути гарно. Або зробити тихіший звук на телевізорі своєму. Хорошо.
Все, вас понял. Убрав звук. Говоріть, ми вас чуємо дуже гарно. Є така остановка автобуса, це центральне кладбище і церква. Значить, для центрування кладбища треба було кабінет директора. Значить, остановку автобуса закрили, поставили лавки на лавочки посреди дороги, всі чотири сторони обдувають, люди приходять із церкви мокрі, із кладбища, куди ходять, машини проходять, обляпують. Як можна? Пожалуйста, вопрос такой. Прийміть рішення оградити лавочки, от ці скамейки, чотирьох сторон, щоб можна було, люди могли там прийти, їм на голову не капало, та криша временно на нічого. Ветер там постоянно дує і заливає. Вот такой вопрос. Это один. Можно второй? Так, так, будь ласка. Другий вопрос тоже по кладбищу. Есть у нас на кладбище еще второе массовое захоронение погибших во Второй мировой, во Второй войне. Значит, это захоронение находится сзади центрального захоронения, туда дальше, в сторону города. Значит, я хоронился за бывший директор кладбища Стравинский. Там похоронены десятки солдат, десятки, которые свозили с полей, после войны храм хоронили в большущей братской могиле. Раньше этой могилы там стояла стела, тоже с надписью, что это участники. Она сейчас падает, уже наклонилась градусов 15-20. Зараз весной она упадет. Хорошо, если она не упадет кому-то на голову еще. За могилы уже не смотрят. Сами люди на 9-е, на 5-е приносят туда цветы, ложень. А отношения нашего города к этому нету. Я с этим вопросом обращался к ветеранам войны, которые на первом этаже в исполкоме. Не знаю по результату. На директор кладбища, я к нему обратился, он мне сказал, это не моя работа. Моє діло викопати яму і закопати. Дякуємо, ми зрозуміли ваше запитання, спробуємо відповісти на дані питання. Дякую за запитання. Ну, взагалі, ремонт зупинок громадського транспорту займається комунально-виробниче господарське підприємство нашого міста. Тому дане звернення ми передамо їм і розглянемо всі можливості для того, щоб дійсно привести зупинку центрального кладовища в належний вигляд. Ну, щодо другого питання, я постараюся у всякому випадку. На жаль, я не знаю цієї ситуації досконало. Вперше чую проблематику цього питання, воно не виникало і через мене не проходило, але тим не менше нам спільно усіма треба попрацювати над тим, щоб віддати належну шану даній категорії людей, які там захоронені. Я обов'язково передам це питання відповідним службам і проконтролюємо його виконання. Тим паче, що зараз розпочнуться роботи з благоустрою, так. Підготовка нашого міста і до провідних неділь, і якраз до святкування 9 травня, то я думаю, що якраз зможна буде знайти, хто прибере, наведе лад на даному кладовищі. Маємо ще одне питання. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Називайте ім'я, прізвище, з яку. Говоріть, ми вас чуємо, не чекайте. Алло. Да. Добрий день. Скажіть, будь ласка, це я дзвоню із Сосновського 25В. Скажіть, будь ласка, тут в нас щотчика на опалення немає. У нас 10 квартир відрізано, 8 квартир не відрізано. А що це така є заплата, що получається, 64-63 квадратний метр? Я розумію, якщо щотчик насчитав. А якщо говориться, нема ні щотчика, нічого, откуда вони ці ціни беруть? Дякуємо. Бачите, сьогодні якісь питання, які не стосуються тієї теми, яку ми з вами розпочали, але тим не менше. Комунальні питання, вони завжди загострюють ситуацію серед користенців, споживачів, і вони є найпершими у наших проблемах.
Щодо конкретного будинку по Сосновського 25В, дійсно, ми виконуємо рішення урядове і забезпечуємо всі житлові будинки лічильниками. Наскільки я зрозумів, це невеликий будинок, двохповерховий, і мені здається, я можу помилятися, що, тому що тема не зовсім моя, даному будинку було надано можливість відключитись від централізованого опалення. Даний будинок включений в перелік будинків, які мають на це право, але ми маємо парадокс сьогодні в місті. Більшість, ну, знову ж таки, критиків говорить про те, що міська влада не дає можливості нам, користенцям, самостійно визначатися, які ж послуги отримувати. Або централізоване теплопостачання, або, власне, індивідуальне. Я вам скажу от особисту свою думку, що нема кращої послуги, ніж централізоване. Але щодо вартості цієї послуги, тут є питання. Ви ж самі назвали в даному випадку ситуацію. Тобто половина будинку відключилась і встановила індивідуальне опалення, а решта будинку ну, не змогла, не захотіла. Ну, різні є причини і обставини в людей. І зрозуміло, що споживання будинку і опалення загальних місць загального користування, це там горище, підвали, під'їзди і таке інше, воно використовує тепло централізованого теплопостачальника, в даному випадку КП теплозабезпечення. Зрозуміло, що це навантаження лягає на споживачів, які залишилися. Да, зараз норма закону передбачає, що потрібно ці витрати включати і тим, хто має індивідуальне опалення, але ж ми розуміємо, що це, ну, надскладне питання, і людина, яка використовує індивідуальне опалення, безумовно, ну, не захоче платити. Хоча її будуть примушувати, адже відповідно до закону вона має сплачувати. Їй приходить окрема платіжка. Тому ситуація непроста. І отой міф про те, що індивідуальне опалення – це найкращий спосіб регулювати собі комфортні або некомфортні умови, він не зовсім правильний. Адже з подорожчанням газу ми маємо ситуацію, коли індивідуальне опалення коштує дорожче, ніж централізоване. І це факт. Але тим не менше люди деякі ставлять це питання, але законодавець на сьогодні не дає можливості індивідуально громадянину так чи інакше встановити індивідуальне опалення. Є норма будинком. От даний конкретний будинок, будинку дозволили, але половина мешканців не бажають встановлювати індивідуальне опалення. Можливо, після цього опалювального сезону дещо люди передивляться дане питання і будуть шукати можливості або від'єднатися вже остаточно, або вже змиритися з тим, що тариф все ж таки буде дуже високий. Так. А ми маємо останній телефонний дзвінок, бо маємо ще декілька питань, які б хотіли обговорити. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий день. Скажите, пожалуйста, может, я не по этому вопросу сейчас, но дело в том, это вас беспокоит, Котляревского 4. У нас почти, ну, не много, но это, люди с утоса. Сколько я не добивалась, у нас вот сейчас опять на одном не горит этот, на втором не горит. На третий сюда выход к утосу. Можно глаза выколоть. Сегодня прихожу... Фонари не горят, так я разумею? Да, подождите. Сегодня прихожу, уже и этот сняли. Я говорю, почему вы сняли? Машина разбила. Как машина, если он целый и спокойный? Я вас очень прошу. У нас люди слепые есть. Пожалуйста, вы мне хоть дайте номер, чтобы я вас не беспокоила, куда позвонить, чтобы приехали. Эти лампы проверили. Спасибо, у нас тут есть частный дом. У него такие фонарики, ну, свои. Он включает, мы хоть ходим. Помогите нам. Куда не обращайся. Приедет, покрутила, через день опять ничего не работает. А ходить очень страшно. Дякуємо, мы зрозуміли ваше... Да, еще, я еще прошу прощения. И вот тут вот между... Строительным и выход на Карла Маркса. Там проулочек.
Там тоже был свет. Сейчас нету. Особенно я звонила, когда была такая темнота, женщину обокрали. Пускай хоть делает, там есть эта лампа, пускай ее починит, пожалуйста. Дякуємо. Я прошу прощения, что не по этому вопросу. Нічого страшного. Ну, нічого страшного, ми працюємо якби всі в одному напрямку, для намагаємося максимум створити комфортних умов для користенців. І це питання більш мого колеги Вігівського, який постійно тут дає інтерв'ю, чи прямі ефіри проводить. І йому цих питань не, можливо, нема можливості, бо не встигає задавати. Я думаю, це не є велика проблема. Ми зафіксували, і найближчим часом, можливо, там є технічні, мені складно сказати, я не володію досконало цим питанням, але я думаю, що ми це питання врегулюємо, і у вас буде світло в темну пору доби. Ну, час нашої програми дуже обмежений, у нас залишилось буквально декілька хвилин. А пані Тетяно, у мене питання стосовно ще транспорту. Останнім часом ми помітили, що дещо наш автопарк оновився. Адже ще десь пару місяців тому користенці скаржились на те, що наш автопарк застаріли, автобуси зламані, поламані, навіть скаржились на те, що і водії не дуже у нас виховані в деяких випадках. Які маршрути оновилися за рахунок, хто придбав ці вже автомобілі, чи в достатній кількості в нас автобусів? Ну, на сьогоднішній день перевізники, готуючись до продовження договірних відносин, вони протягом 2000-2001 року, почали, особливо в січні 2021 року, активно почали купувати новий транспорт і оновлювати на більш новий транспорт, і ви його, в принципі, з лютого місяця побачили на маршрутах. В цілому автоперевізники оновили 14 одиниць техніки. Тільки в 2021 році, тільки товариство «Автосвіт» придбав 8 нових автобусів, які вже сьогодні курсують. І загальна сума інвестицій за 2 роки в рухомий склад перевізниками склала 16,6 мільйонів. Тобто, в принципі, гарна цифра, якби ж так кожен рік. Так? Але перевізники обіцяють змінювати транспорт і оновлювати і надалі. На сьогоднішній день, в принципі, 36%, по моїм розрахункам, рухомого складу за 2 роки було змінено. І потихеньку, ну, автопарк дійсно став кращим. Щодо розподілу, де, на якому маршруті стоїть новий транспорт чи не новий, цей розподіл перевізник робить самостійно, ми на нього впливу не маємо, але бачучи ситуацію, яка на сьогодні в місті, то я можу сміло сказати, що практично всі маршрути, хоча б один новенький автобус, мають. Я маю надію, що ситуація буде покращуватися і в майбутньому, і в наступному році. Олександр Анатолійович, наступне питання і останнє буде сьогодні. До нас доєдналось багато територій. Чи взагалі роздивляється така можливість? Адже під час того, як депутати Коростенської міської ради відвідують наші села, спілкуються з мешканцями, головне і основне питання – дороги і транспорт. На сьогоднішній день чи взагалі роздивляється програма, як можливо забезпечити людей можливістю виїжджати в місто, або щоб вони могли туди добратися? Питання надскладне, воно актуальне, але сьогодні замовником перевезень, так як колись це була територія Коростенського району, є обласна державна адміністрація. Ми вже декілька запитів офіційних робили з проханням передати нам права замовників, щоб ми визначали, в які села, яка періодичність, які автобуси курсували. Але, на жаль, поки що нас не чують. Там є договірні стосунки, а саме перевізника з облдержадміністрації на тривалі терміни, окремі там аж майже до 25-го року. Тому чим це закінчиться, наше прохання, я думаю, що більш за все на нашу користь. Але я не можу стверджувати сьогодні, що після того, як тільки лише ми на себе переберемо права замовників, наступний день буде у нас все дуже гарно. Є причини і обставини, які
більш не емоційні, а знову ж таки економічні. Я сьогодні хотів більше говорити про економіку, баланси, гроші, достатки і таке інше, але я бачу, що важливіше питання сьогодні інше – комунальні і, безумовно, транспорт. Транспорт завжди був досить актуальним. Тепер, повертаючись до цього питання, транспорт курсує зараз дуже погано. Період червоної зони взагалі не курсує. Якщо ми по місту прийняли рішення, то що інформувала Тетяна спільно з перевізниками, що ми виконуємо спецрейси, то це хоч ну, якась ситуація дає можливість людям добратися там, ну, мігрувати, скажімо, по місту. Що стосується сел, то там проблема суттєва, і автобуси не курсують. Коли закінчиться червона зона, безумовно, що рейси будуть відновлені, але знаючи тему і кількість звернень сьогодні жителів сільської місцевості, я бачу там колосальну проблему. Адже особливо в зимовий період транспорт їздив хаотично, несистемно, і знову ж перевізник знаходить ряд причин. Нечищені дороги, відсутність там достатніх умов для забезпечення безпеки руху, а це його саме головне завдання перевізника. Тому там є проблема. Я не можу сьогодні, повторюю, стверджувати, що там з 1 там, травня чи з 1 жовтня у нас ситуація значно покращиться, тому що, повторююсь, ми не є замовниками перевезень. Щодо ремонту, навіть от сьогодні на планерці ми обговорювали питання щодо кількості на наступну сесію виділення коштів, приведення до порядку вуличного освітлення, приведення до більш-менш нормального стану доріг з твердим покриттям, також профілювання доріг автогрейдером. І розуміння є у всіх, і я думаю, депутати підтримують те, що сьогодні нам треба звертати, можливо, більше уваги на сільські території. Адже там люди ну, в більш гіршій ситуації, скажімо так, ніж містяни. Я дякую вам. Дякую вам, Олександре Анатолійовичу, дякую вам, Тетяна Анатоліївна, за участь в нашій програмі. Хочу сказати, що у вас є ще хвилинка, зараз буде звернутися, а у нас ще буде можливість на наступних наших програмах продовжити розмову щодо економіки, до інвестицій. Ну, як бачите, питання користенців дещо різняться, і питання так. В них інші. Але дещо. Я хотів би все-таки звернутися до користенців, а саме до підприємців, малих підприємців, які займаються підприємницькою діяльністю, що і надати їм належне за їхнє терпіння і розуміння ситуації, адже коли ми говорили про те, що промислові підприємства працювали стабільно, дали певний результат, то такої можливості, на жаль, у підприємців наших не було. Особливо ті, хто працюють в промисловій групі на ринках, особливо ті, хто займається продажем непродовольчих товарів в магазинах, вони дійсно потерпають. І держава, на жаль, недостатньо компенсує або знаходить механізми пом'якшення оцих карантинних обмежень щодо даних категорій підприємців. І вони, ми спілкуємося, приходять і в тому числі до мене актив, і через громадські організації, які об'єднують приватних підприємців. Але шляхів вирішення, на жаль, у міської ради немає. Тому що ну, вони йдуть до нас з проханням, дайте нам працювати. Питання номер один. Вони не говорять, там, забезпечте нам там, товарами, під'їздами. Вони організовують все самі. Дайте можливість нам проводити свою діяльність. І це дійсно, якщо не трагедія, то ну, досить некомфортні умови для роботи малого бізнесу, а саме приватних підприємців. І ця категорія підприємців найбільше постраждала від оцих обмежень. І тому я хотів би побажати їм, ну, це їм нічого не дасть, зрозуміло, ще все-таки терпіння і надії на те, що ці обмеження найближчим часом будуть зняті,
Але знову ж таки зняті. Все залежить від нас з вами. Від дотримання карантинних умов. Абсолютно правильно. І сьогодні чомусь не було поставлено до мене питання, яка ситуація з захворюванням. Можливо, це теж не зовсім те питання, яке потрібно було говорити, але тим не менше. Місто Коростень на фоні інших міст виглядає сьогодні досить пристойно в плані того, що кількість захворювань у нас значно менша, значно, в рази, в порівнянні з такими містами, там, як Бердичев, Новоград, Волинський і той же самий Житомир і Малин, ми виглядаємо значно краще. Але є застереження, що ця хвиля може дійти і до нас, до коростенців. Тому прохання все-таки дотримуватись норм, які виписані щодо санітарних оцих обмежень. Дякую. Дякую, бо в нас залишилось буквально 30 секунд. Я дякую нашим радіослухачам та нашим телеглядачам за те, що були разом з нами, були такими активними і долучились до нашої розмови, можливо, і не зовсім по темі. Дякую. І дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую. До зустрічі наступного вівторка. Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30.